І прибули на наш форум, хочу вам сказати декілька тез. Метою цього форуму є три наступних кроки, які би я хотів озвучити. Перше. Ми хочемо започаткувати традицію проведення такого форуму кожного року для того, щоб ми відверто, щиро могли розмовляти про те, що відбувається з системою освіти, для того, щоб ми могли відрефлексувати про ті продукти, які є, зокрема, у Державної служби якості освіти, який їхній вплив на систему освіти, зокрема, шкільну, і що ми маємо зробити для того, щоб цей процес постійно вдосконалювався. Це перше. Друге. У цій аудиторії присутні і директори шкіл, і вчителі, і керівники громад, і державні службовці, і керівники територіальних підрозділів Державної служби якості освіти України. Тому ми можемо бачити об'єктивну картину те, що відбувається безпосередньо у кожному регіоні на рівні і школи, і громади. І для нас це дуже і дуже важливо. І третій момент. Сьогодні ми практично завершуємо нашу співпрацю з проектом Search, який вже став для нас рідним, який став для нас як частинкою нашої великої родини. І ми сьогодні також зібралися для того, щоб подякувати їм за нашу співпрацю, проаналізувати всі ті продукти, які були створені спільно і в частині інституційних аудитів, і в частині методичних рекомендацій, і в частині наших моніторингів, які ми проводили разом. Тому, колеги, оце і є нашою метою. Сьогодні після панельної дискусії ми будемо мати можливість працювати в робочих групах, де кожна робоча група зможе зробити висновки, які будуть втілені в життя, і я вам це обіцяю. Тому дякую всім, що сьогодні зібралися. Я всіх радий бачити, ми всі з вами знайомі і дуже добре спілкуємося. І це для нас дуже важлива сьогодні подія, яка буде закладена у традицію збиратися щороку. Колеги, розпочинаючи цей форум, я би хотів звернутися з двома тезами, якщо ви дозволите. Війна продовжується в Україні. Невинно гинуть наші солдати, наші військові службовці, і невинно гинуть наші колеги, вчителі, учні і просто громадяни України, які жили і насолоджувалися життям. Але ворог вирішив внести зміни у наше звичне, хороше і мирне життя. Зокрема, колеги, ви всі добре знаєте експерта нашого Марка Бобровського і його сім'ю, який працював у проєкті Search, який був відданий справі освіти Україні, і він теж загинув від ненажерства і нелюдяності ворога в особі Росії і всіх, хто з цим пов'язаний. Тому я для початку пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх цих людей. Дякую, прошу сідати. Друзі, ми розпочинаємо наш захід і дозвольте запросити до вітального слова наших колег. І я з задоволенням запрошую міністра освіти і науки України пана Оксана Лісового. Я запрошую до слова керівницю проєкту Search в Україні Танію Лей Санфорд-Амар. І також я запрошую до вітального слова керівницю Офісу доброчесності Національного агентства із запобігання корупції Ірину Чаговець. Прошу, пані Ірина. Дякую, пане міністр. Дякую вам, що ви знайшли час і сьогодні з нами. І запрошую вас до слова. Доброго дня, шановне товариство. Надзвичайно радий бачити цю спільноту тут, яка зібралась заради обговорення дуже важливої теми якості освіти.
розуміємо, перш за все, контекст, в якому ми піднімаємо цю проблематику. І той контекст, в якому ми перебуваємо, про який пан Руслан тільки що сказав, це перш за все війна, це перш за все безпекові виклики для наших колективів, для наших родин, для дітей, які, з якими ми працюємо, це точно відволікає і примушує нас розставляти пріоритети інакше. І, на жаль, на певний період саме якість стала питанням, яке ми були змушені десь трошки відкладати на другий план. На перший план вийшло питання безпеки, вийшло питання забезпечення будь-якого процесу, відновлення цього процесу. І ми ставили перед собою цілі, і міністерство, в тому числі, ну, наприклад, кількісних показників в питанні забезпечення сховищами наших закладів освіти, або в питанні забезпечення гаджетами для дистанційного навчання, особливо соціально незахищених категорій, і так далі. І в цьому контексті питання якості десь відійшло на другий план. І я надзвичайно вдячний і Державній службі якості освіти, і перш за все дуже вдячний проєкту Search за те, що вони тримали фокус уваги весь цей час на якості, за те, що вони сприяли діяльності Міністерства освіти, Державної служби якості щодо того, щоб питання якості не випадало з нашого з наших пріоритетів. І ми маємо дуже хороші напрацювання. Ми маємо сьогодні цілий ряд досліджень, ми маємо сьогодні цілий ряд проєктів, які вдалося здійснити і завершити. Я сподіваюся, що ці проєкти будуть продовжені на майбутнє. Хоча ми сьогодні прощаємося з проєктом Search в Україні, але тим не менше нам би дуже хотілося, щоб ця підтримка все-таки продовжувалася, щоб ці можливості у нас були. Перед нами стоїть цілий ряд завдань. Коли ми говоримо сьогодні про майбутнє освіти, то ми говоримо про політичну волю, яку має керівництво держави. І ця політична воля виражена в тому, що освіта пріоритизується і виводиться на один із ключових пріоритетів. Тобто, дослівно повторю, пріоритет номер два – це освіта. Чому номер два? Тому що пріоритет номер один – це оборона. Тобто, поза питаннями оборони, освіта є ключовим пріоритетом для уряду. В чому це виражається сьогодні? В бюджеті 2024 року, наприклад. Ці тези, які озвучує сьогодні президент України щодо освіти, прем'єр-міністр України, уряд і парламент, підтверджуються тими рішеннями, які приймаються на державному рівні. Ми знаємо, які ми мали проблеми з новою українською школою, ми знаємо, які ми мали проблеми з підручниками, ми знаємо, що заради питань оборони нам довелось багато чим пожертвувати. І це виправдана жертва. Але сьогодні ми маємо, по суті, такі симптоми ренесансу. Тому що в бюджеті 2024 року ми маємо 1,5 мільярда субвенцій на нову українську школу. Уже зараз проголосовано урядом і внесено в парламент. І сподіваємось, що цей бюджет буде проголосований так само і народними депутатами. Ми маємо сьогодні, не випадає з фокусу уваги і питання безпеки, і ми маємо на 1 мільярд збільшення бюджету на сховища. Це 2,5 мільярди гривень на сховища на наступний рік. Ми маємо сьогодні 1,5 мільярда на друк підручників. По суті, ми компенсовуємо ту втрату 22-го року, коли у нас взагалі був нуль на друк підручників, і той недостатній дефіцитний бюджет, який ми мали у 23-му році. Ми маємо субвенцію на модернізацію шкільного харчування і багато інших, на шкільні автобуси. Тобто маємо, але саме головне, це, звичайно, підручники, нова українська школа. І всі ці інвестиції потребують сьогодні повернення до питань якості, як до одного з пріоритетних питань. І ті дослідження, які проводилися в рамках підтримки проєкту Search, ті дослідження, в яких багато хто з вас брав участь, сьогодні стануть основою для подальшого динамічного розвитку освіти.
Тому що освіта, ми розуміємо, основа відновлення нашої держави. Ми маємо високу амбіцію, ми маємо амбіцію відбудувати модерну країну і, безумовно, без нашої з вами праці, без вашої праці це буде неможливо. І це буде неможливо, якщо ми не будемо ставити питання якості в основу нашої повсякденної діяльності. Тому я переконаний в тому, що та спільнота інтелектуальна, яка працює в Україні над цим, та ті лідери освітні на місцях, я маю на увазі і керівників закладів освіти, і педагогів, і управлінців, що вони спроможні сьогодні дійсно забезпечити те економічне і гуманітарне диво відродження нашої країни за рахунок інструментів освіти. Дякую вам всім і бажаю вам хорошого роботи в рамках цього форуму, хорошої дискусії, якісної дискусії і, відповідно, натхнення на те, щоб впроваджувати всі ті ідеї, які народяться в рамках цієї дискусії. Дякую вам і ще раз дякую проекту Search. Дякуємо вам, пане міністр, за такі хороші і натхненні слова. Ми обов'язково сьогодні спробуємо це все відрефлексувати і попрацювати над цими непростими завданнями. Друзі, як сказав пан Оксен, проект Search відіграв дуже важливу роль у системі забезпечення якості в Україні. Ми зараз з вами говоримо про ту нашу співпрацю, яка почалася у 2018 році і триває до сьогоднішнього дня. Я вже говорив, що ми за цей час стали практично родиною. У родині, як і в кожній хорошій українській сім'ї, було по-різному. Ми десь і трішки сперечалися, ми трішки любилися, ми знов дискутували, і навіть не без того, щоб трохи посваритися. Але саме головне – що ми переслідували одну мету. Наша мета була створення тієї ідеальної моделі школи, де учень себе міг почувати вільно, де учень міг себе почувати безпечно і де учень міг формуватися як особистість для майбутнього розвитку нашої країни. Тому ми щиро вдячні вам за це. І я часто вгадую майбутнє, і сьогодні я вважаю, що проект Search все-таки залишиться в Україні і в системі освіти. Я запрошую вас до слова, пані Таня. Доброго ранку, дуже дякую вам. Я розумію. Тобто я бачу, що, можливо, я одна, хто послуговується англійською мовою на цьому форумі, користуюсь гарнітурою. А пан Курак, пане міністре, я дуже рада бути з вами сьогодні. А зрозуміло, що у нас, можна сказати, це остання конференція, яку ми проводимо разом, але я думаю, що на цьому не закінчиться наше спілкування, співпраця, ми продовжимо роботу. Я дуже рада, що ми працювали з вами впродовж останніх 5 років. Тобто ви були нашим ключовим партнером, коли ми говоримо про забезпечення якості в сфері освіти. Ми можемо сказати, започаткували цю програму як дуже невеличку ініціативу, а потім ми розбудували цю ініціативу, і ми бачимо, що ми проводили і пілотні програми, і ми зробили щось набагато більше, ніж те, що ми мали на час започаткування. Всі, хто тут присутні, тут ми знаємо, що нам дуже треба швидко впроваджувати реформи, навіть швидше, ніж ми можемо уявити. І питання якості реформ теж дуже важливі.
хочу сказати, результати інколи, коли ми не бачимо довгий час, але це складне питання, особливо в контексті тих обставин, та викликів, в яких сьогодні живе Україна. Хочу сказати, що дійсно багато людей, вони дійсно ми вражені тим, що роблять українцями. Тобто люди прийшли до нас сьогодні після тривоги, яку ми всі чули вночі, і ми зрозуміємо зараз, які саме зміни треба впроваджувати в Україні. І безумовно це скріпить наші сили в боротьбі проти агресора, проти ворога. На цьому моменті, тобто я не хочу говорити про те, що наше партнерство закінчується. Я хочу сказати, я думаю, просто на певний момент треба трошки зупинитися і просто подивитися на те, що дійсно було зроблено разом нами за цей період і завдяки вашим зусиллям. Хочу сказати, можна говорити дуже довго на цю тему. Також ми почали нашу роботу на центральному рівні, але ми працювали і на місцевому рівні, на рівні освітніх закладів, на рівні школ, шкіл. І хочу сказати, що дуже важливо, що вся програма була започаткована і відповідала саме потребам України. Також дуже важливо і також було підсилити роботу Державної служби якості освіти в Україні, тому що нам потрібно забезпечити якість реформ. І таким чином треба дуже забезпечити високий рівень і врядування і роботи тих інституцій, які саме працюють в сфері реформ. Забезпечити певні тренінгові програми, програми, завдяки яким передавалися знання та навички. Також можна сказати, що багато часу ми присвятили і дослідженням. Як вже пан міністр казав, тобто сьогодні для нас дуже важливим питанням для української сфери України є дійсно забезпечення потреб дітей шкільного віку усіх категорій і особливо людей, внутрішньо переміщених людей. Також хочу сказати, і можна сказати, ми йшли пліч-о-пліч в цьому напрямку разом з Державною службою якості освіти України. Також ми започаткували інституційний аудит, і я дуже горда саме цим досягненням. Хочу сказати, що рівень забезпечення якості в цій сфері, дійсно, це те, чим ми можемо впевнитися. І також хочу сказати, у нас первинним бенефіціаром саме є учень. І я хочу сказати, все це також відбувалося на час, коли Росія почала великомасштабну війну проти України. Тобто для мене я відчула певне облегшення, що дійсно, що в процесі нашої роботи за нашою програмою ми дали відповіді певним викликам, які існували ще й до війни. Незважаючи на те, що війна продовжувалася. Також хочу сказати, що ми також розробили діагностичний інструментарій. І цей інструментарій їм послуговується в усьому світі. Їм послуговувалося в багатьох країнах на час ковід-пандемії. І, безусловно, цей інструментарій також дуже є слушним для України і на час навали Росії в Україні, і ми можемо їм послуговуватися кожного дня.
Хочу також сказати, що також онлайнове навчання також дуже важливий сегмент нашої уваги. Безумовно, для нас треба робити оцінку якості саме в цій царині. Безумовно, такі оцінки треба проводити час від часу, і це є дуже важливим. Також я б хотіла зазначити на наступному. Ми дивимося на те, як процеси ці проходять в інших країнах. Я хочу сказати, безумовно, дуже часто люди намагаються зосередити увагу дійсно на більш пекучих питаннях. І певні питання вони відкидають зі своєї уваги. Безумовно, ми розуміємо, є нагальні питання, але для нас дуже важливо, щоб дійсно ми кожен час, кожен день думали, які ж потреби у наших учнів. І можна сказати, коли ці процеси мають місце, це означає, що країна досягає певного рівня зрілості. І таким чином це означає, що країна може забезпечити належні послуги в сфері освіти саме цій категорії населення. Також хочу вам всім подякувати за ту вашу роботу, яку ви провадили в рамках нашого проєкту. Ми вам дуже вдячні, пані Танія, за такі дуже хороші і добрі слова. Насправді, у ваших словах те, про що ви зараз говорили, про інституційну нашу розбудову і про інституційну нашу спроможність, це абсолютно влучно, тому що ми спільно з проєктом Search працювали не тільки над нашими продуктами, але ми й працювали над тим, щоб готувати наших експертів, працювати безпосередньо з нашими колегами в територіальних підрозділах. І це дуже велика робота, насправді дуже велика для початку становлення такої великої інституції. Дякую вам, пані Танія, і ми продовжуємо. І я хочу сказати вам, друзі, декілька слів, що нещодавно ми підписали меморандум про співпрацю з Національною агенцією запобіганням корупції, і її керівник пан Новіков дуже відверто і щиро говорив з нами про те, що стосується головних, напевно, або головної ознаки, або головних м'яких навичок, які мали би бути в школі, це гідності дитини, яка формується в шкільній системі. Але ця гідність неможлива без академічної доброчесності і без доброчесності взагалі. Тому сьогодні нас на нашому заході керівниця Офісу доброчесності пані Ірина, і я з задоволенням запрошую її до слова. Дуже дякую. Вітаю вас всіх, я дуже рада сьогодні бути серед вас, тим більше, що дійсно часи зараз дуже непрості, і в продовження слів моїх колег хочу сказати, що дійсно йде війна, і війна йде за наше майбутнє. Великою місією Національного агентства запобігання корупції, власне, є будувати доброчесну владу і ефективне суспільство. Ми працюємо в багатьох напрямках, але величезну надію ми покладаємо саме на роботу з молоддю, оскільки до 25 років саме закладається ціннісний каркас у людей. Саме в цей час ще можна щось змінити і закласти певні інші рівні свідомості. Для цього ми працюємо в першу чергу зі школами, з закладами вищої освіти і започаткували такий проєкт, як «Прозора школа». Я дуже рада бачити сьогодні декількох амбасадорів цього проєкту. Хочу трошки про нього розказати, для того, щоб ви розуміли, про що мова. Це три напрямки роботи. Один з них – це за допомогою формальної і неформальної освіти працювати з дітьми, зі школярами, спільно з експертами і партнерами. Ми напрацювали велику кількість як наскрізних навчальних матеріалів про антикорупцію, доброчесність, так і інші освітні продукти.
Ми працюємо з вчителями, і на нашій навчальній платформі «Стадія НЗК» вже є 7 навчальних курсів для безпосередньо вчителів. Але будь-яке навчання заради навчання не спрацьовує, якщо не змінювати середовище. Якщо на уроці йде мова про доброчесність, академічну доброчесність, але повернувшись або вийшовши за межі класного кабінету, дитина стикається з проявами недоброчесності. А саме в школах діти вперше стикаються з дорослими, які не є їх рідними, і саме там можуть подивитись на інші прояви, інші стандарти поведінки. То якщо в цей момент не відбудеться зміни середовища, і якщо в цей момент дитина не потрапить саме в доброчесне середовище, ну, трапиться когнітивний дисонанс, як це, на жаль, частково і буває. Саме тому ми спільно з партнерами працювали і вже закінчили над ним роботу. Це освітній навігатор, який є таким певним доповненням до абетки директора. Я певна, що ви всі про неї чудово знаєте. І пан Руслан не дарма так посміхається, оскільки це є, власне, і вашим продуктом. Освітній навігатор включає в себе 5 розділів, які допоможуть менеджерам шкіл побудувати в себе доброчесне, прозоре середовище. Там є рекомендації і певні алгоритми і по формуванню батьківської спільноти, і по роботі з дітьми, і по залученню фінансування, і інші бюрократичні процедури, які можуть виглядати складними, там таким також певним чином розкладені. І саме в межах співпраці нашої по меморандуму з Державною службою якості освіти ми плануємо і пілотувати, і імплементувати в подальшому освітній навігатор в усі школи, власне, України. Зараз він починає пілотуватись в 5 школах, але пілот має, звісно, перейти в стадію робочої, нормальної історії в школах. І ми сподіваємося, що цей проєкт дійсно допоможе нашим дітям не тільки чути слово «доброчесність», а взагалі сприйняти цей ціннісний каркас і стати нашим новим майбутнім. Я дуже дякую нам за співпрацю. Ми дякуємо вам за співпрацю, і я сподіваюся, більше як переконаний, не тільки сподіваюся, що, власне, коли ми декларували абетку, то ми її декларували як живою книгою, яка постійно може змінюватися, вдосконалюватися і доповнюватися кращими практиками. І тут дуже приємно, що ви одні з перших вирішили доповнити своїм розділом. І ми закликаємо всіх наших колег і партнерів, і інших державних службовців теж працювати над цим, щоб побачити себе в частині забезпечення якості освіти саме щодо шкіл. Тому ми вам дуже-дуже дякуємо, пані Ірино. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до панельної дискусії, дозвольте сказати мені декілька слів в межах нашої презентації. І я би хотів звернути увагу на декілька головних моментів у нашій діяльності. Можна слайд, хто в нас переключає? Чи силою думки? Маєте? О, дякую вам. Супер. Супер. Дякую. Колеги, давайте з самого початку. Ви всі, певне, пам'ятаєте, як починалася реформа загальної середньої освіти, реформа, яка була задекларована в контексті «Нова українська школа», і ви всі, певне, добре пригадуєте цей період. Що відбувалося тоді в системі освіти? Як здійснювалося оцінювання результати? Це зовнішня оцінка шкіл. Хто її проводив? Як відбувалася державна атестація? Тут, певне, багато з вас знають про це. І, певне, ви всі з цим десь погоджувалися, що та система, яка була побудована в частині оцінювання результатів роботи шкіл, не задовільняла нас. Чи задовільняла? Не задовільняла. Оскільки вона нас не задовільняла, ми відчували, що потрібні зміни. Ми відчували, що ми маємо щось змінити, і наш святий обов'язок – продумати ту систему, яка буде реально оцінювати, не виконав чи не чи допустив директор школи порушення, чи не допустив його, і притягнути якимось чином його до відповідальності. Це було нецікаво. Ми мали з вами змінити систему так,
для того, щоб вона оцінювала прогрес і стимулювала до розвитку кожної школи, враховуючи і виходячи з тих можливостей, які в неї є. Тому, власне, ми з вами говорили, що було відсутній системний підхід до забезпечення якості. Коли ми зібралися і це обговорювалося, ми подивилися на діючу систему. Минула система була така. Вона була створена в Радянському Союзі для чого? Для того, щоб там, де наверху прийняте рішення, було спущено донизу, і інспекція могла прийти і проконтролювати, як це рішення імплементовано у кожній школі. Ця система не працює. Хоча вона так закладена глибоко десь у наших мізках, що ми ще в незалежній Україні 20 років жили по таких правилах. І нічого не могли зробити, і не могли змінитися. Власне, це був виклик номер один для того, щоб ми ту стару радянську систему могли переосмислити. Ми багато над цим працювали, і для цього ми пішли шляхом створення і трансформації Державної інспекції навчальних закладів у Державну службу якості освіти України. І ви всі є тут свідками і людьми, які долучилися до цієї трансформації. Ви зробили все можливе від вас залежне для того, щоб внести кожен частинку своїх знань, своїх здібностей і своєї душі у цю трансформацію. Це був непростий період. Ми довго працювали над тим, як має бути побудована система. І, власне, ми пішли шляхом напрацювань або авторської методики Києво-Могилянської бізнес-школи, методики побудови клієнтських рядів. Це там, де служба в межах її продуктів може запропонувати частинку цінностей для кожного суб'єкта освітньої діяльності. І якщо ви подивитеся, то наші продукти, а зокрема ми зараз більше акцентуємо щодо системи внутрішнього забезпечення якості і системи зовнішнього забезпечення якості, то ми з вами говоримо про те, що ми даємо і для держави, і для громади, і для школи, ну і безпосередньо для учня. Я вже десь сказав, що у нас була така амбітна мета, хоча деякі філософи нас критикували, що не буває ідеальної школи, що ви намагаєтеся побудувати. Ну, ми все-таки вирішили задекларувати це поняття і сказати, що наша амбітна мета – побудувати таку ідеальну школу. І знаєте, пам'ятаєте, на початку ми з вами збиралися в багато групи і починали рефлексувати, а що таке ідеальна школа? І ідеальна школа очима дітей виявилася щось інше, чим очима батьків. Очима вчителів – це було дещо інше, чим очима державних службовців. А ми бачили ідеальну школу трішки по-іншому, чим бачить, може, навіть і Міністерство освіти, або Верховна Рада, чи Кабінет міністрів. І наша амбітна мета була звести це все в один пазл для того, щоб через наші сфери, через критерії і індикатори ми могли мати універсальний підхід до забезпечення якості. І тоді з'явилася наша місія, що ми, власне, забезпечуємо спільне розуміння якості освіти і якості освітньої діяльності для блага дитини і країни. Тому, чи легко це було? Ні, не легко. Але тут з'явилося у нас, в нашій історії і в нашій справі, з'явився проект Search. І разом з цим проектом ми пройшли всі ці етапи. Це не тільки продукти. Продукт це вже було десь в кінці. Але щоб створилися ці продукти, ми спочатку обговорили оцю нашу місію, оцю нашу візію, оті принципи, на яких це все збудовано. І стали, і пані Танія сказала, що ми стали дійсно суб'єктними, як організація. Ми стали сильними і змогли створити і територіальні підрозділи, і змогли піти до людей тільки через те, що ми мали позицію і ми в неї щиро вірили. Тому, друзі, все це розпочалося з того, що ми працювати почали над такою працею, як абетка для директора. Ми інколи жартуємо і сміємося, і кажемо, що кожна релігія пройшла свій шлях, починаючи з того, що створила свою власну книгу, святу книгу або святе письмо. У нашому випадку Державної служби якості освіти такою книгою є абетка для директора.
Підтримуєте це чи ні? Вона пройшла вже дві літерації. Тобто зараз ми маємо уже змінену, доповнену, відрефлексовану методологію, як працювати школі для того, щоб збудувати свою індивідуальну внутрішню систему забезпечення якості. Це не є панацея. Кожна школа має право піти своїм шляхом. Я завжди казав і буду казати, що абетка слабкій школі не допоможе, а сильній вона не потрібна. Але залишається отих 80% директорів шкіл і шкільних команд, які користуються цим для того, щоб реально змінитися і для того, щоб постійно вдосконалювати свої процеси. Власне, ми вже зараз думаємо над тим, щоб почати працювати над третім виданням. І сьогодні наше зібрання і покликано для цього. Тому що в робочих групах ми з вами відверто хочемо поговорити і про індикатори, і про критерії, і про сфери. Передивитися, що спрацювало за цих 5 років, що потрібно підсилити, а де потрібно щиро сказати, що воно не працює, і просто відмовитися від цього. І таке можливе. Тому я закликаю всіх, хто потім залишиться в робочих групах, бути щирими, бути відвертими, виходити з того, що все ж таки ми маємо зараз війну, і багато шкіл не працюють, бо вони через безпекову ситуацію не мають і власного приміщення, бо воно зруйноване. І я прошу також забігти наперед. Бо рано чи пізно ми здолаємо ворога, і ми змушені будемо жити і будувати нову якість української системи освіти. Тому я вас закликаю сьогодні працювати над візією майбутнього, а не тільки про те, що було у минулому. Друзі, також, якщо ми маємо проєкт Search, і наша співпраця з проєктом Search була втілена дуже багато різних моніторингів. Ми сьогодні з вами хочемо проговорити, а які моніторинги нам вдалися найкраще, де ми можемо закласти основу для того, щоб їх продовжити. І я хочу вам сказати всім, що моніторинг тестування освітніх втрат учнів 6-8 класів ми заклали на 3 роки. Тому це був перший рік, який ми його провели. Сьогодні ми маємо уже повні висновки і рекомендації, що робити кожній школі для того, щоб компенсувати ці освітні втрати. Але, звичайно, це ще попереду велика робота. Має бути загальнодержавна концепція компенсації освітніх втрат. Ми маємо з вами напрацьовувати ті моделі, які вже зараз можуть використовувати вчителі. І оце для нас великий виклик і велика робота. Друзі, тренінги для керівників шкіл з інклюзії. Ми проводили і сподіваюся, що вже наші експерти, які підготовлені, вони вже будуть проводити їх в подальшому і імплементовувати їх в подальшому у кожній школі, бо для цього була проведена велика робота. Я сьогодні згадував про Марка Бобровського, згадував, коли ми приходили на перші інституційні аудити, і згадував, що після інституційного аудиту, коли команди працювали над висновками і рекомендаціями, які були жваві дискусії і дебати. Скільки часу наші експерти витрачали для того, щоб обговорити і детально показати, що, на їхню думку, вдалося школі добре, де можна ще посилити роботу. І ви знаєте, мені подобалося, як школи реагували на це. Це було відверте, щире бажання стати кращими. Я навіть пам'ятаю випадки у Київській області, коли керівник громади, невеликої громади, був присутній 3 дні під час інституційного аудиту, бо його цікавило, щоб експерти йому вже з перших вуст сказали, а що в цій школі, як вона працює. І він так переживав щиро за результати інституційного аудиту, що він кожного дня запитував, ну як, от бачите, от подивіться, як громада, ми переживаємо, що ми робимо для школи, як ми посилюємо цю школу. Тому я вважав і вважаю, що саме децентралізація, яка, на превеликий жаль, через війну не до кінця, може, була реалізована, вона може дати нову якість української системи освіти. Але чи залишаються виклики, друзі? Безумовно, виклики залишаються.
Безумовно, нам далі потрібно працювати над тим, що, над тим, як державним службовцям, щоб чітко розуміти, що ми ще не до кінця побудували систему зворотнього зв'язку про якість освітньої політики на місцях. Інколи ми приймаємо дуже хороші закони, підзаконні нормативні акти, ми можемо мати дуже хорошу освітню програму. Але чи це все імплементовано в школі? Як школа працює з цими освітніми політиками? Чи вчасно школа може їх застосовувати для покращення своєї освітньої діяльності? От, власне, цей зворотній зв'язок і зобов'язана провадити Державна служба якості освіти, піднімаючи всю інформацію з рівня громади і школи на рівень Міністерства освіти і науки України, Верховної Ради, Офісу Президента і Кабінету Міністрів України. Це наш обов'язок. Через цей інструментарій, який є гнучкий, який не має на меті лобове просто контрольне якесь завдання проконтролювати або провести слово таке гарне, що теж державний нагляд і контроль, через інструментарій зовсім інший, гнучкий, розвивальний, побачити, що відбувається у системі освіти. І другий виклик, друзі. Якщо у вищій освіті університети вже давно працюють над внутрішньою системою забезпечення якості, то у шкільній системі це абсолютно нова і незрозуміла інколи завдання. Нове і незрозуміле інколи завдання, перепрошую. Школи не знали, з чого починати. Вони не знали, як підступитися до цього. Але насправді процес пішов. І ми через нашу систему Evaluate бачимо, що є левова частка шкіл, які вже зараз проходять власне самооцінювання без нашого примусу і без нашої доброї волі. І оце те, в що ми мріяли. Ми мріяли, що система буде саморегульована, що система наповниться новими сенсами, і директори шкіл і шкільні команди почнуть самі грати в цю гру, не чекаючи команду і вказівку зверху. І, як на мене, це добре нам вдається, але тут ще необхідно працювати. Друзі, звичайно, що б ми не говорили, але вся магія відбувається там, в школі. Вся магія відбувається тоді, коли вчитель закриває двері класу і починається урок. Але для вчителя теж дуже необхідно створення того середовища і для того, щоб йому було комфортно. Безумовно, є багато викликів, і, зокрема, питання і заробітної плати, і змісту освіти, і навантаження, і освітніх програм. Цих факторів, які впливають на якість освіти, дуже багато. Але ми змушені їх всіх збалансувати. Ми змушені визначити пріоритети. Ми просто змушені вже зараз бачити, куди ми рухаємося і куди рухається наша система, і яка у нас ціль, і яка у нас мета. Тому ми з вами про це і сьогодні теж поговоримо. І на сам кінець, все ж таки, ми не до кінця домовилися, і в нашому законодавстві залишається два підходи до оцінювання роботи вчителя. Ми маємо і атестацію, і ми маємо сертифікацію. Одна з них є обов'язковою, друга є добровільною. Процедура. Насправді, забігаючи наперед, моє бачення щодо сертифікації, що ця процедура себе виправдала. Вона дуже добре спрацювала на рівні початкової школи. Ми зараз перейшли до базової школи, і в цьому році сертифікацію вже зараз проходять вчителі української мови і математики. Колеги, як на мене, це унікальний інструмент для того, щоб мати можливість і підвищувати якість, але й, зокрема, інструмент, який дасть можливість підвищити і матеріальне забезпечення кожного вчителя. Це теж дуже важливо. Для вчитель хоче інколи сторонню оцінку. І він цю сторонню оцінку має неупереджену. Він має доброчесну цю оцінку, тому що він цих експертів до сьогоднішнього, до того дня, коли він проходить сертифікацію, міг і не бачити, і не знати. І я вважаю, що ми вибудували разом з вами ту систему, яка дає вже зараз об'єктивне оцінювання. Але давайте запитаємо одне одного, але чи потрібно це оцінювання? Чи потрібно оцінювати роботу вчителя і в який спосіб? Давайте про це теж говорити відверто.
давайте говорити про це щиро. І я думаю, що ми зможемо домовитися і запроваджувати, і запровадити такі рішення, які будуть мати результат для нашої системи. Закінчуючи свою думку, я хочу вам сказати, що всі інструменти, які ми з вами робили, вони спрацювали. Вони дали певний результат. Я думаю, що сьогодні на панельній дискусії ми зможете більш відверто розказати про те, всі колеги, які будуть, що спрацювало найкраще, що, на вашу думку, є пріоритетом, де ми маємо ще посилити. Я думаю, що і наші моніторингові дослідження, і питання наше розвитку інституційних аудитів, воно все обов'язково повернеться. Безумовно. Пріоритет номер один, як сказав міністр, це пріоритет вибити ворога якомога швидше. Це пріоритет номер один. Але і система освіти, і кожен вчитель, і директор школи, і всі шкільні команди, і громади повинні не забувати про той обов'язок, який покладений на них. Робити все можливе, щоб діти не втрачали у результатах навчання. Щоб вони ставали і формувалися як особистості, як майбутні українці, і мали можливість жити і процвітати в майбутньому. Колеги, я дякую кожному з вас. Я вкотре хочу подякувати проєкту Search. Я хочу подякувати всім експертам, які були долучені в команді Search і сьогодні теж з нами. Я хочу подякувати пані Ганні Новосад, яка, дякую, яка і очолює теж цей проєкт і постійно співпрацює з нами. Я хочу подякувати Олені Заплотинській, яка ми постійно з нею дискутуємо з того чи іншого питання, і вона завжди з нами в службі, вона вже як рідна, ми вже кабінет навіть її виділили у службі, щоб вона могла приходити до нас. Дякую, пані Олено, вам. Я дякую всім експертам, які долучалися до вашої команди і працювали не тільки над абеткою, але і над цим інструментарієм, який у нас сьогодні є. Друзі, неможливо було би впровадити все це за час нашого становлення, а пройшло не так багато років, відколи ми створили Державну службу якості освіти, якщо б не керівники територіальних підрозділів наших, їхні заступники, їхні команди, які є в регіонах. Це велика праця і велика сила для того, щоб впровадити це все в Україні. Повірте, ви зробили просто неймовірну роботу. Я вам за це дуже-дуже вдячний. І сьогодні ми вже маємо, ви знаєте, ми не задумуємося над цією цифрою, але якщо подивитися, скільки експертів працює з нами під час інституційного аудиту, під час сертифікації, під час перевірок у вищій освіті, під час акредитації, то ця команда Державної служби якості освіти налічує більше 5000 людей. Думаю, що I believe that we have actually the wartime team at the front, and we believe that also we should keep up our educational front in future as well, and having a good will to do this, we will be a success. We have no right not to be a success, and we should do this to the benefit of each student, each trainee that who is undergoing study. Україну, я більш як переконаний, що через ефективну систему і якісну систему освіти всі вони повернуться до України. Дякую вам, колеги. Ми завершили вітальні слова. Дякую за те, що мали силу вислухати мою презентацію. І я хочу запросити і передати цей мікрофон міністру освіти і науки України, правда, вже забув, в якому році. Це було не так давно. Пані Ганно, пам'ять дуже погана, але... Так, я хочу передати цей мікрофон пані Ганні і для того, щоб вона продовжила панельну дискусію нашу і спілкування. Дякую, пані Ганні.
далеко не йдіть, Руслан, тому що у нас зміна програми, тому ви залишаєтесь. Колеги, усім вітання. Мене звати Ганна Новосад, міністерка освіти в 19-20-х роках, Руслане. А також я всі кілька останніх років була, власне, керівницею програми по якості освіти в рамках проєкту SEARCH і мала честь працювати з надзвичайною командою Олени Заплотинської. Це, власне, людина, я вважаю, завдяки якій трапилася більшість речей в цій ініціативі. І також я є співзасновницею благодійного фонду SaveEd, і ми відновлюємо доступ до освіти в тих громадах, які постраждали від війни, тому дуже добре знаю, який вигляд має освіта зараз на деокупованій Миколаївщині, Харківщині, Чернігівщині і так далі. В нас, колеги, трішки... Я, Руслане, можна до тебе приєднаюся? У нас буде з тобою такий... Ну, у нас буде тріо, насправді, тому що ми ще тут чекаємо пані Ірину Хміль. Будь ласка, приєднуйтесь до нас в панель. Колеги, в нас, як і багато речей зараз в країні, багато змін одномоментно, тому деякі колеги, які мали бути на цій панелі, зокрема, народні депутати, а також Ольга Будник з Офісу Президента, вони, на жаль, не зможуть прийти. Ольга є? Я її просто не бачу. Можна? О, дякую. Пані Оля Будник сказала, що вона в дорозі, вона буде на 11-ту годину. А що стосується народних депутатів, вони, на жаль, сьогодні вранці почнуть розглядати законопроект про державний бюджет, і ми навіть просили їх там залишатися у Верховній Раді. Це правда, тому що дійсно бюджет, проєкт бюджету доволі хороший. І, знаєте, я от слухала Руслана, наших всіх спікерів, і згадувала цьогорічну серпневу конференцію, і минулорічний кінець серпня, початок вересня, і та дискусія, яку загалом цей наратив, який є зараз в цій залі, він, погодьтеся, був неможливий минулого року, та? Тому що той стан, в якому ми всі були, не сильно... надихав говорити про якість освіти, більше говорили про безпеку. Ці виклики нікуди не поділися, проте стає очевидним, що цей марафон на дуже довго, і ми не можемо вже робити вигляд, що якість освіти, якість освітньої діяльності, та, що є різними речима, це щось, на що ми можемо продовжувати, ну, закривати очі. Оскільки, ну, я вже казала, я багато їжджу по країні, бачу, наскільки разюча ситуація Миколаївщині і Закарпатті, ми зараз перебуваємо в такому етапі, коли різні регіони України мають різні проблеми і різні варіанти, як їм можна допомогти. І, на мою думку, звісно, дуже прикро, до речі, що немає з нами пана Андрія Сташкєва, заступника міністра з питань середньої освіти МОН, тому що от я хотіла, власне, поговорити, як міністерство бачить оцю різницю у підходах, тому що Закарпаття – область, яка, благо, не має комендантської години, життя там геть інше, і це дуже добре, так? Тому що це означає, що війська туди не дійшли і не дійдуть. Проте, чи це означає, що якщо там стан речей значно кращий, ніж на Миколаївщині, вони мають також продовжувати жити без, наприклад, інституційного аудиту. І це все відкриті питання, які, благо, цього року вже стають на порядку денному освітньої політики. І дуже круто, що насправді українська нова українська школа як системна політика повертається, і вона стає в пріоритеті. І це ви бачите принаймні в проєкті державного бюджету. У нас сьогодні ще є два спікери, які з нами онлайн. З нами є Деб Мастерс, яка є новозеландською експерткою з питань забезпечення якості освіти. Вона до нас долучиться онлайн. Але також є з нами в записі великий друг України, української освіти. Це Андреа Шляйхер. І ви всі його багато-багато разів чули. І інколи складається враження, що вже від Андреаса нічого нового не почуєш. Проте я вас дуже-дуже... прошу, хоча б оці 13 хвилин цього відео відкласти телефон і реально послухати те, про що він говорить. Тому що вам, от я вчора це відео слухала, мені стало, ну, просто якось очевидно, наскільки правильною з точки зору логіки, підходів була та система інституційного аудиту і принципів, яка
була закладена в законі про освіту і далі в підзаконних актах і розгорталася державною службою якості освіти до ковіду і до війни. Тому я пропоную почати, власне, зі звернення Андреаса, і ми йому поставили питання, власне, в чому він бачить роль оцінювання діяльності, якості діяльності шкіл, і чи потрібно це робити навіть в умовах повномасштабної війни, як це у нас є зараз. Будь ласка, відео Андреаса. І він говорить англійською. Дякую вам за надане слово. Я буду говорити про якість освіти в Україні. Тобто можна говорити, що оцінка роботи школи, дійсно, це дуже пекуче питання. Також зрозуміло, що на час кризи проводити оцінку як вчителів, так і школярів дуже важко. Дуже багато залежить від того, як організовано процес, як директором школи, так і командою вчителів. Хочу сказати, також у нас є різні щаблі безпеки. І нам сьогодні, на час кризи, треба дуже добре бути обізнаними з цими питаннями. Ми розуміємо, що такі обставини, в яких сьогодні знаходиться Україна, усі стикаються з багатьма викликами. Хочу сказати, коли ми говоримо про кризову ситуацію, кризові обставини, ми маємо розуміти, що вчитель – це не тільки особа, яка передає знання учням. Це має бути особа, яка буде обізнана з тим, які інструменти мають бути вжиті в тих чи інших обставинах. Як саме мати бачення розвитку системи. Також дуже важливим є і питання, як проводити перевірки тих чи інших питань на рівні конкретних освітніх закладів. Ми маємо забезпечити ефективну роботу в цьому напрямку, і це буде на користь розвитку усієї сфери освіти. Ми також маємо мати бачення того, як саме ми будемо втілювати ці ті інші плани, що стосується програми, як ми будемо забезпечувати кар'єрне зростання штату наших освітян. Як саме дійсно система освіти зможе дійсно посіяти ці насіння знань серед учнів, і з них виростуть високофахові спеціалісти і робітники. Таким чином, саме питання оцінки, вони є дуже критичним. Ми розуміємо, що питання оцінки, воно торкається не тільки сфери освіти. Хочу також сказати, що у нас є достатньо добрий досвід з оцінки якості в глобальному вимірі. І тут дійсно необхідно проводити це у відповідності з певними практиками. Ці практики, вони працюючі практики, і вони дуже успішно вони впроваджуються на рівні конкретної освітньої установи. Ви бачите, наприклад, зліва, тобто ми бачимо при оцінці, ми бачимо дуже різні оцінки. Ми бачимо, що, наприклад, якщо, наприклад, у нас є школи, які знаходяться в тій чи іншій місцині, вони часто можуть бути отримувати найбільш високу оцінку, ніж інші. Таким чином ми бачимо, яка саме варіація у нас існує поміж результатами оцінки шкіл. І дуже часто це залежить не тільки від того, як налаштована сама оцінка, а також і від стану в економіці конкретної країни в цілому.
Також для нас дуже цікаво побачити, як ми можемо оцінити роботу освітніх закладів в контексті соціально-економічної стану в сфері освіти і конкретного освітнянського закладу. Також ви бачите тут блакитні точки, тобто це ті точки, які, можливо, в певній мірі відрізняються від загального тренду. Але ми бачимо, що сьогодні на стан школи і на результат оцінки дуже багато він залежить від загального соціально-економічної ситуації країни. Дійсно, коли ми проводимо оцінку роботи шкіл, тут ми можемо сказати, що дуже багато ми можемо і дізнатися з цього процесу. Також можна говорити і про різні підходи, які раніше існували. А також дуже важливо, щоб цим процесам була надана підтримка як на національному, так і на місцевому рівні. Також дуже цікаво, є конкретні оцінки, які, наприклад, ми можемо побачити результати оцінки роботи шкіл в Бразилії. Для нас дуже важливо проводити саме такі порівняльні аналізи і співставлення поміж різними країнами. Ми можемо говорити, коли ми проводимо оцінку, також це буде дуже хорошим грошим фактом того, наскільки добре використовуємо ми ті кошти, які виділяються на цілі підтримки роботи і розвитку сфери освіти на прикладі конкретного закладу. Тобто ми можемо також подивитися на те, в якій самі блоці країн знаходиться Україна. Також дуже великим результатом такої оцінки може і те, що наскільки залежить саме результат отриманої якості в залежності від виділяємих бюджетів на цілі освіти. І для нас дуже цікаво подивитися, наприклад, те, що відбувається в США, і порівняти те з тим, що відбувається в Естонії. Як ми використовуємо ці ресурси? Таким чином, ще раз наголошую, оцінка якості роботи закладу – це дуже важливе. Ми розуміємо, що це залежить від того, наскільки багато часу люди докладають до своєї роботи, наскільки багато зусиль, наскільки вправно організовано освітній процес. Я вам хочу сказати, що саме використання наявних ресурсів – це дуже критичне питання. Коли ми говоримо про оцінку роботи шкільних закладів, це не означає просто оцінку сфери освіти. Також ми бачимо по горизонтальній осі, це у нас зміни. І от, наприклад, ми бачимо ситуацію в Іспанії, в Естонії, і ми бачимо, що дійсно студенти, учні в Естонії, вони також дуже вірять в те, що дійсно сфера освіти надихатиме їм на подальше навчання. Я хочу сказати, я розумію так, що успіх роботи освітян, він дуже залежить багато від різних чинників. І також я хочу сказати, безумовно, для нас, для того, щоб належний спосіб проводити оцінку роботи шкіл, також для цього процесу необхідно закликати також до участі і науковців.
Також хочу сказати, що у нас дуже цікава тут табличка. Ми можемо побачити, наскільки зміни в баченні, а ставлення учня, наскільки вони залежать від загальної обстановки. Ми маємо дійсно надихати учнів до навчання. Також ми маємо їм передати ті навички, ті практики, якими вони будуть активно користуватися. Безумовно, при оцінці роботи шкіл ми маємо також мати бачення цих процесів на майбутнє. Також дуже важливо і мати бачення того, з ким треба налагодити співпрацю в майбутньому. Ви бачите, скільки дуже важливих аспектів. Я хочу сказати, що дуже важливим питанням є добробут учнів. Також ми можемо говорити і про те, що психологічний стан учнів, яким 10 років, ця оцінка представлена на слайді. Хочу сказати, коли ми, наприклад, ставимо питання учням, які вже досягли 15 років, тут у нас декілька змінюється профіль відповідей. І я хочу сказати саме про ці зміни, навіть в віковому розрізі, ми можемо отримати дуже багато знань, саме інформації, саме після проведення оцінки якості навчання. Для нас дуже розуміти важливо потреби кожного учня. Як в віковому розрізі, так і в розрізі того, наприклад, наскільки учень є стійким до стресу, наскільки, наприклад, вони мають оптимістичні бачення щодо їх майбутнього. І я думаю, що саме ці аспекти є ключовими чинниками успіху кожного учня в навчанні. Хочу сказати, завжди можна сказати, що учні вчаться набагато краще, коли дійсно вони бачать налаштованість вчителя передати їм найкраще знання. І хочу сказати, дійсно, коли ми саме налаштовуємо найкращі відносини поміж вчителем і учнями, це дійсно спрацьовує, іде на успіх усього процесу. Також ми можемо побачити саме, також дуже важливим тут є і відповіді учнів, наскільки вони зацікавлені в процесі, в залежності від того, наскільки вони довіряють, наскільки вони поважають конкретного вчителя. І таким чином це також закладає основи мотивації до навчання. Для нас дуже важливим також є і атмосфера, і оточення, в якому дійсно ми забезпечуємо розвиток учня. І ми розуміємо, що ми працюємо на майбутнє кожного вчителя. А це дуже буде залежати від того, наскільки забезпечується і розвиток нашого освітян, конкретного вчителя. Також ми ще раз повертаємося до питань фінансових ресурсів. Як використовуються наявні ресурси? І ще раз говорю, що дуже важливий такий зворотній зв'язок, який ми отримуємо, і це може забезпечувати більш кріпкі форми навчання. Дуже дякуємо вам за вашу презентацію. It's nice that you have actually on our part no part
no problem. We will have a written translation of his speech, and then we will communicate it to you, and we will reassure you. We will reassure you that in the territorial units, in the territorial administrations, actually it is one of their concerns. And what is interesting is that the examples he gave us as the outcomes of the quality assurance of the school performance, we saw that this is a globally accepted process and practices, and actually we see that there is a long line of the countries, and the performance of different countries is various, and we may see that it's interesting to compare this data. Also, reconciliation is very critical, and it was shown on the slides. It was also said that optimism and trust, these traits are very critical, and I understand that through these qualities we will have the satisfaction of the educational process, both on the part of teachers and students. Вона з Нової Зеландії представляє консультаційну агенцію, яка називається Masters Ed. Я так попрошу вас повернути ваші навушники, тому що ми будемо говорити англійською. Deb, do you hear us well? Якщо можна, Деб, вивести на екран. Yeah. Деб, do you hear us? Okay, are you ready? Okay, great. If let us know if the sound is good. Ready? На жаль, ми не чуємо. Якось так собі, так? У нас поки знову зло. Ми не чуємо нашого спікера. А технічна команда, скажіть, це з нашого боку зв'язок чи з її, так? Hello, I am here and I am... Так, we hear you. The connection breaks, Deb, so we are just trying to wait until it's back. Can you hear me at all? We can hear you. It's just так, yes. Really, really far, like it's coming from New Zealand. Тобто починаю. У нас також є презентація. Я правильно посмотрю? Я правильно? Ми так, у нас також є презентація. The system at large. So, what in your opinion influences the quality of teachers' work and what the state can do to make that better? Викинуло взагалі? Чудесно. Ну, давайте ми почекати, поки в Новій Зеландії ще вечір, тому ще не ніч. Можливо, вона повернеться. Я попрошу сказати нам добре, технічна група, перепрошую, технічна команда, якщо вона повернеться, ми повернемося тоді. Руслане, тоді повернемося до тебе. І питання, насправді, зараз ключове, і, напевно, те, яке цікавить цю аудиторію, особливо територіальні підрозділи державної служби, яке майбутнє інституційного аудиту. Та? Тому що це те, що вкладено в величезна кількість ресурсів служби, це ключовий інструмент забезпечення якості освіти, і, власне, це те, про що говорив Андреас. Як ти бачиш можливість його повернення? Це перше. А друге, під питання до цього, служба спільно з Реджом показала, що під час ковіду, що інституційний аудит можна і потрібно адаптувати під обставини. Чи можна адаптувати інституційний аудит під обставини війни і різні ситуації в різних регіонах? Дякую, Аню. Дуже гарне запитання. Я хочу сказати перше, що стосується інституційного аудиту і будь-яких моніторингів. По-перше, це не є панацея. Так? Тобто головне – результат, який показує інституційний аудит і моніторинг, і далі, як ми працюємо з цим результатом. Оце, як на мене, два важливих моменти, що ми робимо далі після цього процесу.
Ми говорили з Шляхером Андреасом. Дивіться, друзі, ПІСА, коли проводиться, вона проводиться на прикладі 300 шкіл. Ми з вами закладали можливість і спроможність проводити від 500 до 700 інституційних аудитів по Україні. В більшості аудитах, от той інструментарій, який є в ПІЗі, це опитування учнів, опитування вчителів, опитування директорів шкіл, опитування батьків, як вони відчувають себе у школі, що для них головне, що покращити, яка ситуація із булінгом, із академічною доброчесністю і так далі, і так далі. Все це передбачено в нашому інструментарії. Тому перше, я вважаю, що аудит дуже важливий на сьогоднішній день, і його потрібно якомога швидше відновлювати, це перше. І друге, для війни, безумовно, там, де відбуваються активні бойові дії, ми не повинні зараз про це згадувати і дати можливість людям працювати, як вони працюють. Але там, де є безпекова ситуація менш-більш контрольована, я більш як переконаний, що ми повинні це робити. Що стосується Міністерства освіти, ми це питання проговорювали не один раз із міністром, із заступником міністра Андрієм Сташкєвим. У нас навіть є погодження на проведення декількох інституційних аудитів. З чим це пов'язане призупинення? Тому що, відповідно, зараз накладений мораторій на проведення заходів державного нагляду контролю. А оскільки наш інституційний аудит, він пов'язаний, бо ми змушені були його пов'язувати з державним наглядом контролем, тому, відповідно, маємо мораторій. Чи можна адаптувати і пристосувати інструментарій? Абсолютно можливо. Це дуже легко робиться, і наші фахівці можуть це зробити дуже просто і дуже швидко. Тому дякую за важливе запитання. Переконаний, що потрібно відновлювати. Окрім того, я хочу, забігаючи наперед, сказати, що на зустрічах з віце-прем'єр-міністром України Михайло Федоровим, коли ми обговорюємо питання моделювання пілотного проєкту оплати праці вчителів і директорів шкіл, то, власне, там однією з ідей є проведення 500 інституційних аудитів в школах, які можуть брати участь у цьому пілоті. Тому процедура є, інструментарій є, спроможність є, експерти є, потрібно рухатися, і аудит під час війни теж показує свій результат. Там, де школа довго думала або громада і збиралася виходити їм в очне навчання, не виходити їм в очне навчання, що для цього потрібно, тільки знали, що там буде інституційний аудит, відразу всім всього вистачало, починали працювати і провадити очне навчання на хорошому рівні. Тому моя відповідь так. Я думаю, що для цього всі можливості є і треба це робити. Ну, я визначила, що було щонайменше кілька десятків звернень до служби міністерства, щоб провести, власне, інституційні аудити. І МОН дав дозвіл лише на один, бо це було потрібно для того, щоб надати статус наукового ліцею. З одного боку, дуже добре, а з іншого боку, а в чому саме така логіка? Та? Тут мені її дещо бракує, але, Руслане, я би хотіла все одно ще допитатись тебе, а які твої кілька аргументів віце-прем'єру Федорову, міністру, загалом уряду, що інституційний аудит потрібно повернути? Тому що, погодьтеся, все ж ще він сприймається у нас як така певна інспекція, частково його бояться, і загалом це жахливо, ці два слова «нагляд» і «контроль», вони додають йому такого фльору, знаєш, якоїсь агресивності. Та? От які аргументи ти використовуєш, що конкретно зараз насправді він потрібен? Звичайно, ми маємо певний негативний досвід співпраці з державними інституціями, коли приходять до вас в гості і кажуть, давайте ми там щось подивимося. Тобто я не бачив там, щоб було багато радісних облич, казали, ой, перевірте нас, прийдіть до нас, бо ми хочемо вас бачити. Тобто цього немає, це правда. Бо це так склалося історично. Бо ми історично знали, коли приходить якась перевірка, вона мусить щось знайти погане і на цьому сформувати свою думку. Насправді ті школи, і ті директори шкіл, і ті громади, які знають про інструментарій інституційного аудиту, які знають, які висновки і рекомендації можуть бути за наслідками інституційного аудиту, їх не потрібно переконувати. Де у нас є директори шкіл, які зголошувалися і просили про інституційний аудит, вони переслідували якусь, може, і навіть свою мету. Перше, вони хотіли подивитися на себе, щоб хтось їм сказав ззовні характеристику. Це було важливим викликом. Друге, їм потрібен був цей інституційний аудит, бо вони приходили потім в громаду, на сесію ради, вони приходили до керівника громади і казали, дивися, от нам не вистачає оцього для того, щоб створити якісне середовище. Або ми конче потребуємо отаких речей.
І керівники громади на це йшли. Тому, власне, цих два пункти, вони дуже важливі. І тому всі, хто розуміють наш інструментарій, наші критерії і індикатори, вони цього не бояться, і вони навіть зацікавлені в тому, щоб ми працювали. У нас є біля 40 чи 50 навіть звернень зараз про те, що вони школи і громади просять про проведення позапланових інституційних аудитів. Пані Ірино, можна звернутися до вас. Пані Ірина Хміль є директоркою ліцею імені Івана Полюя у місті Львів. Це один з таких дуже прогресивних закладів освіти, який дуже багато самостійно впроваджує інновації, не чекаючи якихось політик згори. Звісно, місто Львів хоч останні місяці, та й загалом протягом всієї війни туди також дуже часті прильоти. Проте все ж це місто, яке виходить більшою мірою в офлайн, хоча, звісно, в місті є великий виклик – це більша кількість дітей, які переїхали до Львова, але все одно це трішечки інша, геть інша, давайте так скажемо чесно, ситуація, ніж, наприклад, у Харкові чи, наприклад, в місті Миколаєв, яке зараз навчається абсолютно 100% онлайн. Пані Ірино, з огляду на ситуацію, яка є, і з огляду на те, що фактично вже починається другий навчальний рік, коли зовнішня система оцінювання якості освіти, освітньої діяльності, вона на стопі, як ви, як директорка закладу, самостійно забезпечуєте якість освіти, які у вас політики, і як ви бачите це надалі? І це дуже важливо, до речі, проговорювати з директорами, тому що Андреас про це говорить постійно. Всі інновації народжуються в школі. І оцінювання, власне, це для того, щоб зібрати кращі практики шкіл. Тому, от, власне, зараз для нас є можливість теж про це поговорити. Дякую, вітаю всіх. Перше, ми, керівники закладів освіти, маємо розуміти те, що ми маємо повну автономію. І місто Львів, власне, є тим прикладом, де ми маємо, направду, повну автономію щодо всіх напрямків роботи. Ми повинні пам'ятати одне, щоб наша дитина вчилася, розвивалася, ми повинні створити для неї добре, комфортне освітнє середовище, безпечне середовище, психологічне середовище, те, в якому дитина би довіряла нам. Батьки – це є теж та основна ланка, з якою ми маємо добре працювати, щоб повернулася їхня довіра до нас. Тому що після 2 років карантину, власне, півроку, де ми провчилися, і далі в умовах війни, хоча ми не мали такої, не маємо фізичної, але морально вона відображається на всьому. Однозначно, що це співпраця сьогодні із Державною службою якості освіти, яка нам підказує, спрямовує і допомагає. Ми не забуваємо за цю систему Evaluet, яка на сьогоднішній день дає можливість керівнику закладу освіти побачити, де є ці маленькі прогалини, як зробити той чи інший моніторинг, як сьогодні попрацювати із навчальними програмами, як сьогодні інтегрувати тему на предмети. Місто Львів, направду, я дуже люблю, дуже комфортно нам сьогодні працювати із нашим роботодавцем, з нашим засновником, тому що, направду, є хороша підтримка. Працюючи над освітніми втратами, власне, оці компенсаторні заходи, які би ми могли проводити сьогодні для наших дітей, наскільки створено умови для того, щоб надолужити їх через напрямок роботи, це є музейні уроки, це є наукові музеї. Це сьогодні дуже увага приділяється напрямку природничої галузі. І, звичайно, що безпекові умови – це є ті, які сьогодні кожен керівник закладу, він бере відповідальність на себе, наскільки вони є створені, наскільки сьогодні є вчитель готовий
бути стресостійким в таких умовах? Як він може зарадити сьогодні дитині надати ту чи іншу допомогу? Тому ми також проходимо першу домедичну допомогу. Це є однозначно всі керівники закладів освіти і всі учителі. Ну і саме основне, якщо ми говоримо сьогодні за якість освіти, це і ми маємо говорити також і за якість освітніх програм, і за якість підручників. Те, що для нас воно є сьогодні номером один. І питання підручників – це є також, хоча ми помаленьку відходимо від підручників, тому що ми працюємо з програмами «Муза Бук», де ми створюємо такі програми, індивідуальні роботи для дітей відповідно до їхнього рівня. І разом в синергії Міністерства освіти, хоча ми маємо своє Міністерство освіти, це є управління освіти, це є центр професійного розвитку, це є однозначно, що ми маємо сьогодні унікальну можливість напрацювати свою модельну програму міста Львова і Львівщини, та, яка би пасувала сьогодні для нашої дитини, та, яка би дала можливість дитині зрозуміти, як же ж вона має вчитися впродовж року. Звичайно, що це є моніторинги, звичайно, що це є колосальний зворотній зв'язок із батьками. Сьогодні ми теж розуміємо, що категорія наших батьків, вона не розуміє, що таке нова українська школа. Вона не розуміє, що таке стандарт. Вона не розуміє, коли ми говоримо, що зараз у дитини немає математики, а в неї є пізнавально-розвідкова діяльність. І тому батьки – це є та основна ділянка і галузь, і напрямок, з якими ми маємо працювати дуже добре, щоб навіть оцей моніторинг якості проведення навчальних занять, оцінювання, щоб він був такий реальний до сьогодення. Щоб ми могли знати і розуміти запит батьків, в чому ми маємо покращити свій напрямок. Ну, якось так. Пані Ірино, якщо так узагальнити, щоб у наших слухачів залишився такий, знаєте, майндмеп, от як, з яких елементів, та, от як виглядає ця конструкція забезпечення, внутрішнього забезпечення якості освітньої діяльності у вашому ліцеї, це перше, і чи щось додали, чи забрали ви, коли почалася Велика війна, і у Львові стало також по-іншому? Ну, перше, це є сьогодні безпечне середовище, це є однозначно, так? І сьогодні це є, наскільки ми могли розвантажити дитину фізично, будучи на заняттях у школі, і наскільки ми могли інтегрувати предмети між собою. І також інтеграція сьогодні теми на предмети. Ну, направду, ми теж маємо такий гарний, унікальний досвід щодо школи повного дня. Це вже сьогодні ми є, пілотуємо мій заклад разом з колегами, ми пілотуємо шостий клас. Тобто перший шостий клас ми працюємо в умовах школи повного дня, де ми пропрацювали календарне планування, де ми побачили, як ми можемо зінтегрувати тему на ту чи іншу галузь, щоб дитині полегшити осягнути її і зменшити фізичне навантаження. Де сьогодні так само працюємо і над компенсаторними заходами, як дитині повернути те, що вона втратила, однозначно. Дуже дякую. Я хочу Thank you very much. I would like to invite Olga Budnik to the discussion. She's the advisor ombudsman of the президента України, так, який зараз, власне, отримує таке нове дихання, в тому числі ресурси.
Олю, ви дуже часто зустрічаєтеся з президентом. Ви часто берете участь в розмовах на тему освіти в офісі. Я знаю, що ця тема давно стала такою пріоритетною на порядку денному у перших осіб, так? На вашу думку, із тих розмов, які ви ведете з першими особами в країні, якими є елементи забезпечення якості освіти, зокрема в царині шкільної освіти, та, тому що тут ми переважно говоримо про це, і які плани, власне, аби її ну, хоча б зберегти на тому рівні, на якому вона була до Великої війни? Дякую. Дуже дякую за запитання, Аню. Рада бачити колег. Таке шановне тут велике товариство зібрали. І коли ми говоримо про якість освіти, ви абсолютно праві, що це пріоритет номер один. І, власне, з цією метою, в тому числі, президент поставив завдання вивести по максимуму дітей в школи з тим, що ми розуміємо, що після ковіду, після повномасштабного вторгнення продовжувати ще один рік в такому масштабному онлайн-навчанні, це означає дуже сильно поставити під сумнів взагалі якість освіти, яка впроваджується, тому що, як би ми не переконували один одного, безумовно, ми не можемо в онлайні забезпечити той рівень знань і взагалі навіть того соціально-емоційного стану, який би ми хотіли бачити серед наших учнів, серед освітян. І тому те завдання, яке було в тому числі поставлено нам, це, власне, дослідити, як забезпечується безпечне освітнє середовище, зокрема в тому ж Ізраїлі, сьогодні його згадували, там дійсно дуже цікава ситуація з освітою, але достатньо релевантний досвід в контексті того, що в Ізраїлі війна регулярна, та, якби у нас вона тривала. Але цей стан умови, в яких вони знаходяться, він дав нам можливість побачити, що саме ми можемо перейняти для себе. І перша, власне, така поїздка, яка відбулася, вона була в складі більше структур Міністерства освіти, там були представники департаментів обласних, освіти. І ми їхали з запитом, що зараз нам покажуть, як треба тримати дисципліну, контроль, як відбуваються шляхи евакуації і так далі. А нам дуже сильну увагу приділили якраз психологічній підтримці. І це стало чітким розумінням того, що коли ми говоримо про освітнє середовище, коли ми говоримо про освіту, це має бути дуже-дуже комплексне явище безпекове з точки зору фізичної і психологічної безпеки. І тут уже пішов такий перетин ключових пріоритетів, тому що перша леді ставить пріоритет тему ментального здоров'я, програми психічного здоров'я, психосоціальної підтримки. Відповідно, президент каже про те, що нам потрібно 100% забезпечити фізичну безпеку. І сам концепт безпечного освітнього середовища, він передбачає якраз такі два ключових компоненти. Коли ми почали думати про те, як вони можуть бути реалізовані, ви і ваш фонд дуже багато займається темою взагалі зараз відновлення навчального процесу, відновлення закладів освіти і в тому числі інфраструктури. Власне, безпечна інфраструктура – це один із ключових компонентів, але далеко не єдиний. Коли ми говоримо про безпечне оточення, про яке вже згадувала пані Ірина, це означає, що у нас всі учасники освітнього процесу повинні чітко розуміти, що їм потрібно робити. І ми з Русланом Васильовичем мали неразові дискусії на предмет того, чи Державна служба оцінювання Державна служба якості освіти, чи повинна здійснювати виключно якраз таки функцію контролю і нагляду. І якщо так, то хто тоді повинен здійснювати супровід? Тому що ставлячи себе на місце, наприклад, керівника закладу освіти, я розумію, що я отримую висновок та, на предмет того, що в мене не так. Отримую рекомендації, що треба зробити. А далі, в мене, наприклад, як у керівника постає питання, я сама повинна це все реалізувати, от всі ті рекомендації, чи хтось мені може пояснити, розказати, бо якщо ну, цього не зроблено, напевно, мені не вистачило знань, компетенцій і розуміння того, що би треба було впроваджувати. І відповідно, фонд президента, ми ініціювали якраз такі деякі зміни в системі управління безпекою, та, якби в освітньому середовищі, яка передбачає і систему підтримки, і систему супервізії. Тому що коли ми говоримо про те, що, наприклад, у нас педагоги повинні знати, як надавати першу психологічну допомогу, як виявляти прояви нетипові в поведінці дітей, вони ж не можуть це зробити, ну, скажімо так, просто базуючись там на власному попередньому досвіді. А якщо ми на це накладемо ще той факт того, що вони
і без того також перебувають в стресових ситуаціях. Тобто у нас же ж вчителі-супергерої, безумовно, але вони не менше піддаються стресу і всім тим наслідкам, які, до яких призводить повномасштабне вторгнення. І відповідно постає питання, так, а хто це має зробити? Та, якби. І в цих умовах ми переглянули функціонал, в тому числі структур інклюзивно-ресурсних центрів, з тим, щоб вони могли надавати якраз таки більшу психологічну допомогу по відношенню до дітей і бути структурами, в які можуть здійснювати систему перенаправлення, тобто якщо є якісь питання. Ми робимо зараз великий акцент на розвитку і підтримки якраз таки центрів професійного розвитку, тому що вони можуть стати якраз таки на місцях, ну, такими стовпами цієї підтримки, ну, відповідно, у взаємодії з ІППО, інститутами післядипломної педагогічної освіти. Вони в різному стані, ми це теж чудово розуміємо, але базуючись на тому, яким ресурсом володіє держава, ми намагаємось його не зруйнувати, а переосмислити і доповнити тими змістами, в яких є потреба. І насправді, знову ж таки, те, про що казав пан Шляхер, та, якби оця атмосфера, коли є довіра, коли дитина себе почуває в безпеці. Ми тільки в цих умовах можемо говорити про те, що можуть виникати інновації, можуть виникати нові ідеї, рішення, що дитина, вона не повинна взагалі думати про те, що страшно їй чи не страшно. Вона має йти в школу з тим, щоб бажати чогось нового навчитися. А це означає, що все довкола неї, починаючи від людей, з якими вона щоденно працює і зіштовхується, вони повинні знати і розуміти, що там в разі настання, умовно, там надзвичайної ситуації, є чіткий алгоритм дій не з 500 сторінок, а дуже чітких, зрозумілих там 5-7 пунктів, які можна виконати, і умовно навіть там за однією людиною закріплений один пункт для виконання, щоб в стресовій ситуації ми точно знали, що вона його виконає, да, якби там і не помилиться. І так само ці навчання, вони мають бути інтерактивні, і тому я насправді дуже радію і пишаюсь тим, що наш силовий блок, який завжди скоріше так був трошечки осторонь від освітньої системи, зараз дуже тісно з нею пов'язаний, і структури і ДСНС, і Національної поліції, і ювенальної превенції, вони якраз таки змінили трошечки свій підхід в контексті контролю, інспектування, хоча, безумовно, вони це теж здійснюють, ще й додатково на функцію підтримки. І тому, як тільки у нас повноцінно запрацює система підтримки в рамках освітньої системи, я переконана, що у нас, от тоді ми зможемо говорити про те, що ми реалізували враз, власне, всі ті умови, які дозволяють нам тримати якість освіти на високому рівні. Оль, дякую. Уточнююче питання. От Шляхер, всі ми багато говоримо про well-being учнів, про їхнє комфортне перебування в школі, загалом комфортне відчуття себе. Та? Ми в фонді Save Ed, як я казала, багато працюємо з деокупованими громадами. І в мене є можливість спілкуватися, власне, з дітьми. З деокупованої Миколаївщини, Харківщини. І ось в липні я багато разів їздила в Катюжанку. Катюжанку деокупували в кінці березня, ще минулого року. І спілкуюся з малими. 7-8 клас. Кілька годин з ними було посидіти, поговорити. Вони всі були в окупації. Вони бачили, як один хлопець бачив, як розстріляли його кота при ньому. Вони всі бачили, як розстріляли на вулиці їхню однокласницю. Вони бачили це все. Їх змушували позувати з вкраденими з супермаркету іграшками і дякувати Кадирову. Ну, тобто ці діти прожили те, що я не проживала. Багато хто з вас не проживав. Їм 13 років. І коли їх питаю, ви можете взагалі зі мною поговорити про окупацію? Вони кажуть, зараз можемо. Півроку тому, чи навіть більше, ми не могли. І один хлопець каже, ви знаєте, от до нас приїздили один раз психологи з однієї фундації, а потім вони обіцяли нам фоллоуап з нами, та, продовження роботи з нами там онлайн, в Телеграмі, але от я їм писав, а вони мені не відписували. І він мені про цей випадок казав буквально кілька разів. І таке відчуття, що в дитини залишилася просто якась образа на те, що от вона довірилась, склала список питань, що його турбує, написала, а не було зворотнього зв'язку. Я не критикую цих психологів, я не знаю, що там трапилося. Але таких дітей сотні тисяч. І це діти, які були місяць в окупації. Мені складно уявити, що відчувають діти з Снігурівки, які були 9 місяців в окупації і бачили значно гірше, чи діти з Ягідного, чи діти, які зараз в окупації. Відповідно, дуже конкретне питання. Та? Як зробити так вже, щоб, наприклад, ті
території, які звільняються і мають ось таку ситуацію, аби це не робили вчителі, які гадки не мають, як з цим працювати, бо ніколи такого не було, аби вони одразу отримували якусь допомогу. І, можливо, власне, інституційний аудит, якісь мобільні групи зі служби, та, з територіалок, з якихось фахівців, можуть безпосередньо робити це на місці. Не нагляд і контроль, а безпосередньо допомогу, як це і задумувалося. Так от, власне, який дуже конкретний інструмент допомоги тут і зараз, а не колись, коли в нас буде велика, красива система? Дякую. Так, ця велика, красива система в нас існує частково вже сьогодні, але це справді дуже практичне запитання, тому що хто би мав надавати цю допомогу по-хорошому, якщо ми говоримо про систему освіти, там є система психологічної служби і підтримки. І питання в тому, щоб ті психологи, які, власне, працюють в закладах освіти, які працюють в системі інклюзивно-ресурсних центрів, вони могли вчасно включитися. Тут, скоріше, питання того, що в самій системі не те, що не існує цих людей, а трошечки слабко, я так м'яко скажу, да, якби працює ця система взаємодії і, ну, перенаправлення. Да, тобто, коли ми бачимо цих дітей, хто вчасно повинен включитися для того, щоб їм допомогти. І, по-хорошому, це не повинні бути психологи, які приїхали і поїхали. Це ті місцеві або делеговані, скажімо так, да, якби там з більш безпечних територій. Ми навіть говорили про варіанти на цей період, можливо, мобільних інклюзивно-ресурсних центрів, які могли би приїхати, як ви кажете, та, там на цю територію, і в складі відповідному, там, де вже є обучення, це не означає, що, ну, зрозуміло, що якщо це там умовна Катюжанка, то вони, скоріше за все, всі пережили подібний досвід в тій чи іншій мірі. Але є сусідні громади, які могли би це підхопити, і держава здатна це зробити. Тобто тут для цього не потрібно якийсь там супер-ноу-хау. Питання виключно того, що зараз особливий акцент ми маємо дати на те, щоб прокачати ці додаткові навички життєстійкості, першої психологічної допомоги, правильного виявлення і постійної консультації, та, якби з тим, щоб вони могли це зробити. Тому що насправді, з однієї сторони, зараз дуже великий акцент робиться на те, що там потрібна психологічна допомога і так далі, але розуміючи масштаби, ми свідомі того, що неможливо покрити всі потреби абсолютно, да, психологічними консультаціями. І тому тут особливий акцент і сама філософія має бути на те, щоб активізувати власний ресурс для відновлення, але для того, щоб він відбувся, треба, ну, умовно, цю такий прошарок, скажімо так, травматизації, його вилікувати, та, ну, якщо так, вибачте, це терміни насправді не дуже правильні, та, якби, але, ну, мається на увазі його нейтралізувати з тим, щоб людина далі могла відновлюватись, в тому числі за допомогою консультацій. Руслан. Якщо можна, я тільки одне слово. Ми ще в березні місяці, ми бачили цю проблему. В березні, квітні місяці минулого року ми бачили про цю проблему, і на нашу думку тоді було питання більш відкрите щодо вчителів, чим щодо дітей. Бо ті регіони, де навіть не були окуповані, там великий стрес ми бачили у вчителях. Власне, вчителі не могли зібратися, вони не могли почати освітній процес. І ми тоді розпочали такий проєкт з нашими партнерами, це з Києво-Могилянською академією, там є інститут психології, такий Сергій Богданов. І ми з ним тоді запровадили проєкт для того, щоб, по-перше, підтримати вчителів, і, по-друге, для того, щоб вчителі могли надати оцю первинну хоча б допомогу або виявити проблеми у дітей в їхніх класах, чи то в онлайні, які працюють, чи то, які працюють безпосередньо в школі. З якою метою? Бо є питання тут в психології, в ментальному здоров'ї дуже важливо розрізняти два підходи. Перше – це виявити проблему, і друге – почати з нею працювати. А для того, щоб працювати, там уже потрібна системна робота і професійна системна робота. Тому, власне, це такий непростий виклик. Ми в службі якості майже рік працювали з цим проєктом. Я навіть вже не пам'ятаю, скільки вчителів пройшло це навчання, але там саме головне було те, що потреба у цьому навчанні була дуже і дуже велика. Вчителі самі просили продовжити це навчання, тому що вони відчували, що їм потрібні оці навички, первинні навички, як виявити і як на перших кроках спокійно провести якусь терапію невеличку в межах класу і продовжити, щоб дитина змогла спокійно продовжити навчання, бо наші всі дослідження показують, що психологічний стрес, він дуже вплинув на результати навчання учнів. Мотивація учнів знизилася порівняно з ковідним періодом ще на
30 чи 40%. Тобто, якщо там мотивація була в межах 30-40%, то вона знижилася до 70%. Немає мотивації дітей самостійно навчатися. І це найбільший виклик для системи освіти, як на мене. Руслане, не клади мікрофон, будь ласка, на завершення, та, щоб закрити цю розмову. Дуже, ще раз, дуже прикро, що немає депутатів і міністерства, тому що до них насправді багато питань. Служба не може сама зробити все і пролобіювати все. Це така командна гра, але на розуміння для колег, для територіальних підрозділів, які там 3-4 ключові пріоритети для служби в цьому навчальному році з точки зору, в тому числі, забезпечення якості освіти, і які кілька речей, які ти як голова служби хотів би і плануєш лобіювати перед міністерством, офісом і загалом владою щодо забезпечення якості? Дякую. Дякую, Аню. Я, по-перше, я хочу один приклад, якщо ви дозволите. Я нещодавно був, знаєте, є така військова частина Десна. І на території військової частини є школа. Ми прийшли в цій школі, ми приїхали в цю школу з керівником Десни, і з директором школи, і з нашим територіальним підрозділом в Чернігові. Вони не проводять освітній процес. Тобто там немає очного навчання, тільки онлайн-навчання, хоча це було літо. Але є один кабінет, каже, куди ходять постійно діти. От постійно, каже, тут є постійний попит, ми не можемо навіть їх задовільнити всіх. Це кабінет, який організувала благодійний фонд «Сейвет», забезпечили його і дизайн, і красивий інтер'єр, і зміст, і вчителя, і туди діти ходять. Що це означає? Це означає, що перше, над чим нам потрібно працювати, це відновлювати освітній процес, очний освітній процес, і служба ставить собі це за мету для того, щоб підтримати і переконати школи в різний спосіб, що очний процес – це той вихід ситуації, де діти зможуть соціалізуватися, де вчителі зможуть повернутися до звичної роботи, бо і вчителі трішки вже їм легше працювати в онлайні і бути вдома, чим кожного дня приходити до школи. І тут ми маємо трохи цю систему штурхати з боку. І це наша місія. Але головне, що ми ставимо собі в пріоритеті? Перше, рано чи пізно ми повернемося і до інституційних аудитів, тобто до зовнішнього оцінювання шкіл. Але зараз ми робимо основний акцент на самооцінювання. Ми показуємо школам інструментарій для проведення самооцінювання. Як вони можуть самі собі допомогти, не чекаючи Державної служби якості освіти, це перше. Друге, ми працюємо і сьогодні ми вже показали звіт більш детальний і зараз на комітеті Верховної Ради, я сподіваюся, що з колегами із Офісу Президента, із Міністерством освіти, ми вже маємо повноцінний звіт щодо освітніх втрат. Ми не хочемо цю тему заговорити. Ми хочемо показати, що цю проблему, якщо не вирішити, то нема сенсу працювати і рухатися далі, бо ми заженемо дітей ще в більшу освітню прірву і не буде жодного результату і жодної якості освіти. І третє, безумовно, ми продовжимо працювати і показувати, яким має бути освітнє середовище. Бо освітнє середовище – це не тільки укриття. Освітнє середовище – це і питання булінгу, а ми з вами бачимо, які прояви тільки за останній тиждень. Ми спеціально їх не показували на нашій сторінці, ми спеціально не показували, щоб не популяризувати це. Але ви ж подивіться, що відбулося у Львові, у Львівській області, що відбулося у Рівненській області. І вчора наші колеги були в цій школі, дивилися, що там за ситуація з профілактикою булінгу, чи там знають про це, як вони з цим працюють. Війна, я думаю, в тому числі загострила ці моменти. Тому ми продовжимо працювати з освітнім середовищем, ми продовжимо працювати з освітніми втратами, ми продовжимо провадити наші моніторинги, які дуже швидко, чітко і опитування через систему ОВЛЕД показують стан того чи іншого питання, вивчення того чи іншого питання. Ну і, звичайно, ми на цей рік маємо амбітну мету – це завершити сертифікацію вчителів математики і української мови. І я думаю, вже там показати, які є нагальні виклики щодо роботи цих вчителів в системі освіти. Дякую дуже. Я переконана, дуже важливо всім вам розуміти, які пріоритети служби і відповідно планувати свою роботу. І ви також продовжите це робити у сесіях, які відбудуться після кава-брейку. Я попрошу наших моїх колег-організаторів зорієнтувати всю аудиторію щодо того, скільки у нас є часу на кава-брейк.
Я вам всім щиро вдячна і пропоную, Руслане, в кінці навчального року та поточно зустрітися і проговорити, що з цих чотирьох пріоритетів служба спільно з колегами зробила. Щиро дякую всім ще раз. Я хочу, як тільки останнє, якщо ви дозволите, ви, Аня, слушно запитала щодо Міністерства освіти, Верховної Ради, Офісу Президента. Я хочу сказати, що ми зустрічаємося на різних платформах, зокрема з депутатами Верховної Ради, з головою комітету. Я вчора з ним розмовляв, з Сергієм Бабаком, він передавав всім вітання, він сказав, що він з нами, і він готовий завжди підтримувати ті напрацювання, які ми зробимо. Тому я думаю, що у нас дуже добра комунікація з Міністерством освіти, з міністром. Інколи не вистачає нам десь часу, щоб більше проговорювати це, але я сподіваюся, що ми його знайдемо і продовжимо нашу співпрацю. Дякую щиро. Олю, Ірину, вам також дякую. Дякуємо нашим спікерам, шановні учасники форуму.